Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Вищі Луганщини – лідери за кількістю вступників через освітні центри. Оновлені пенсії вплинуть на розмір субсидій тільки з наступного опалювального сезону. Останній імператор у світі зрікся свого престолу. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби обстановка не зазнала суттєвих змін. У цілому окупаційні групування зменшили кількість обстрілів, проте й надалі основна активність ворога фіксується на Донецькому напрямку. Так бойовики били неподалік шахти Бутівка у районі Авдіївки та Верхньоторецького. У Приморському регіоні найманці обстрілювали Водяне і Гнутове. На Луганщині під вогонь противника потрапили захисники Щастя. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили режим тиші. Втрат серед українських військових немає. Цього року через освітні центри «Донбас, Україна» і «Крим, Україна» до українських вищих навчальних закладів вступили 1550 осіб. Це на третину більше, ніж торік. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Більшість абітурієнтів обрало Луганський національний університет імені Тараса Шевченка та Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля. Слід зазначити, що освітні центри діяли на базі 33 вишів у 19 містах, серед яких були Кремінна, Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк і Старобільськ. Нові збільшені пенсії вплинуть на розмір субсидій тільки з наступного опалювального сезону. Про це заявив міністр соцполітики Андрій Реве, передають новини 112. Новий підвищений розмір пенсії не впливає на розмір субсидії, призначеної на опалювальний сезон 2017-2018. Отже, ніякого зменшення субсидії за рахунок більшої пенсії не відбудеться. Нагадаю, Верховна Рада схвалила пенсійну реформу 3 жовтня. Згідно з цим документом, близько 9 мільйонів пенсіонерів з жовтня отримують збільшену пенсію. Японський імператор Акіхіто зробив рідкісне телевізійне звернення до народу, в якому повідомив про складання своїх повноважень, повідомляє ТСН. Своє рішення він пояснив проблемами зі здоров'ям. Таким чином, наступним, хто сяде на трон, буде його 56-річний син Нарухіто. Новоспечений імператор став 126-м в династії. Слід зауважити, до сьогоднішнього дня останнє зречення імператора Японії було майже 200 років тому, в далекому 1817 році. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.